як може розвиватися ситуація на Запорізькій атомній електростанції, які можливі сценарії і яка реальна є небезпека. Поговоримо про це із Оленою Паренюк, радіобіологіню, науковицю Інституту проблеми безпеки атомних станцій НАН України. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Олена, доброго ранку. Перше таке загальне запитання до вас. Скажіть, будь ласка, чому потенційна загроза на ЗАЕС – це все-таки не Чорнобиль? Тому що реактори зупинені. Тобто жоден реактор на Запорізькій АЕС не виробляв електроенергію вже з вересня. І ми знаємо, що 5 реакторів, там 4 реактори у холодному зупині, один в зупині для перевантаження палива і один, власне, в гарячому зупині. Але навіть той 5-й реактор, який є в гарячому зупині, не виробляв електроенергію. Це означає, що там не відбувалося ланцюгової реакції. Це означає, що велика кількість короткоживучих радіонуклідів, які становили величезну загрозу після Чорнобиля, вже розпалися. Це по-перше. Ну і по-друге, той факт, що якщо ми не говоримо про 5-й блок, всі решта блоків охолоджені. Тобто температура палива там 70 градусів, там борна кислота знаходиться, власне, всередині реактора. І це означає, що не буде такого потужного теплового вибуху, який був індукований, власне, самим паливом на Чорнобиль. Пані Олена, українці мають досвід Чорнобиля, тому будь-які загрози на атомних станції порівнюють із ним. Скажіть, будь ласка, як Росія і російська пропаганда на цьому паразитує? Я думаю, що от ви ж самі бачите, наскільки багато страхів у українців щодо того, що може статися другий Чорнобиль, щодо того, що може статися ядерна аварія. Ми з колегами не зупиняємося і розповідаємо про те, що конструкція реактора на ЗАЕС і інше, про те, що там уже є контейнмент, тобто є оцей саркофаг, який захищає реактор. ЗАЕС набагато більш безпечна. Тим не менше, паніка у населення, хвилювання у населення дуже серйозне є. І я думаю, що росіяни це дуже непогано використовують. Саме тому варто не хвилюватися, знати про те, що влада готується, про те, що Державний науково-технічний центр виходить ядерної радіаційної безпеки. Це, власне, наша інституція, яка має повідомляти про ситуацію на АЕС і про, власне, те, що робити. Вони виходять з комунікацією, варто підписатися на їх сторінку на Фейсбуці і слухати повідомлення від них. Тобто другого Чорнобиля і ситуації, коли людей виганяють на вулиці 1 травня, точно абсолютно не буде. Пані Олено, ми цю тему вже обговорювали неодноразово в ефірі і також звертали увагу на те, що після аварії на Фукусімі в Японії на багатьох атомних електростанціях, зокрема в Європі і в Україні, проводилися стрес-тести. Що це були за стрес-тести? Чи стосувалися вони ЗАЕС і що вони показали? Так, це були стрес-тести, які стосувалися всіх атомних станцій у світі, тому що після кожної аварії, насправді не тільки після аварії на Фукусімі, а з моменту аварії на Фукусімі було ще кілька аварій, таких доволі істотних у всьому світі. І от після кожної аварії проводяться стрес-тести для того, щоб перевірити, чи вистоїть ця конкретна атомна станція в разі настання такої проєктної аварії, чи ні. Ну, власне, Запоріжжя вистояло. Я можу назвати зараз багато технічних характеристик, але я не думаю, що це необхідно. Але штука в тому, що Запоріжжя, всі 6 реакторів Запорізької атомної станції є набагато більш безпечними, ніж реактори Фукусімської АЕС, тому що вони були побудовані там в 60-х роках. І плюс безпека була підвищена. Тому контейнмент абсолютно точно утримає навіть в разі відсутності охолодження на реактора в холодному зупині, контейнмент утримає витік радіоактивності, який може статися. Пані Олено, ви якраз вже декілька разів згадали про контейнмент. Ми цю також обговорювали історію з Олександром Кочетковим в ефірі. Він сказав, що контейнмент мається на увазі, це такий захист уже покращений реактора на ЗАЕС, такий саркофаг над реактором. І коли ми це обговорювали, то пан Олександр сказав, що оцей саркофаг над реактором на ЗАЕС, він, в принципі, може витримати навіть падіння
падіння такого невеликого літака на нього. Але якщо там все ж таки, як от повідомляє наша розвідка, закладена вибухівка довкола нього, то навіть при тому, що реактори зупинені, як ви говорите, якої шкоди це все одно задасть, якщо вибух станеться і цей саркофаг буде пошкоджений? І тут ми входимо до питання дуже вірогіднісного, і не хочеться сперечатися з нашою розвідкою. Тому що якщо розвідка каже, що контейнер може бути пошкоджено, це означає, що він може бути пошкоджений. Але тим не менш, для того, щоб пошкодити контейнер, потрібно багато вибухівки. Тому що це від метра до від 1 до 2 метрів посиленого залізобетону. Ну і важко це пошкодити, тому що воно може витримати там тиск до 5 атмосфер, воно може витримати, як ви сказали, падіння невеликого літачка. Тим не менш, вибухівка у росіян є, вони її можуть використати. Ну і, власне, може статися аварія з порушенням контейнмента, і тоді, скоріш за все, може статися витік радіоактивності. Тобто це буде не вибух, це буде не, знаєте, як в комп'ютерній грі Fallout, радіоактивні опади по всій території України. Ні, скоріш за все, це буде витік. Скоріш за все, може бути забруднена вода у Дніпрі, ну і може бути забруднена ближня територія. Тобто може статися таке, що витік навіть не покине територію Запорізької атомної станції, проммайданчика. Але може статися інше, це залежить не від характеристики Запорізької атомної станції, це залежить виключно від русні, того, де вони розмістять вибухівку, скільки і якої, на жаль. Пані Олена, і давайте ми тоді підійшли до запитання, щоб не загойдувати нашу пильність. Все-таки, якщо найгірший сценарій може статися, що тоді робити людям? Ви вже говорите про те, що якщо буде витік радіації, він не буде масштабним. Про яке зонування йдеться і які треба все-таки вживати заходи? Я думаю, що некоректно з мого боку буде називати будь-яке зонування, тому що для того, щоб знати зони, треба знати, що станеться. Але тим не менше, можна сказати, що якщо буде витік, то найбільш вразливими будуть території і населені пункти знизу за течією Дніпра, тобто нижче. Там Херсонська область, південь Запорізької області. Людям, які там живуть, варто запастися питною водою, варто не споживати воду з Дніпра. Ну, це, власне, і так відбувається, на жаль. Але варто запастися питною технічною водою, варто мати у запасі рукавички і респіратори, і як тільки люди почують сигнал тривоги, включити радіо або телевізор, подивитися повідомлення від влади, вдягнути респіратори, вдягнути рукавички. Якщо ви вдома, то закрити повністю все приміщення для того, щоб не потрапляло повітря ззовні, тобто герметизувати приміщення. Якщо ззовні, то тоді прийти додому, роздягнутися, помитися тією технічною водою, яка є в закритих контейнерах, одяг скласти десь в пластиковий пакет, ну і, власне, також включити радіо і чекати на те, що скаже влада. І основне – вірити джерелам влади. Тому що якщо ви побачите, якщо ви знаходитесь там за 100 кілометрів від Запорізької АЕС вверх по течії, ви почули повідомлення про вибух, ви прийшли додому, все це зробили, включили радіо, вам влада сказала, що немає небезпеки, і виходьте. Головне тут не подумати, що влада нас зливає. Головне зрозуміти, що справді небезпеки немає і можна виходити. Це є дуже важливо. Пані Олена, ви сказали, що 1 травня 86-го року не повториться, коли люди не знатимуть і будуть ходити на вулицю. А скажіть, будь ласка, враховуючи те, що ми не контролюємо Запорізьку атомну електростанцію, чи ми точно будемо знати про вибух потенційний, чи зараз досконалі є система моніторингу ситуації для ЗАЕС, незалежно від того, хто її контролює? Ну, я думаю, що якщо станеться вибух, ми його помітимо, тому що Нікополь ми все ж таки контролюємо. Але якщо станеться будь-який витік, який ми не зможемо помітити через якісь фізичні характеристики вибуху, так, справді, у нас є системи моніторингу, тому що радіація – це така штука, яку неможливо приховати. Є системи моніторингу державні, є
людські, соціальні, тобто є певні громадські організації, які моніторять рівень радіації, тобто це експозиційна доза, вони все це діло моніторять і публікують інформацію онлайн. Є мережа Save Дніпро або Save Екобот, у них це незалежна від влади мережа, і ми можемо побачити, що якщо на їх датчиках моніторингу буде підвищуватись рівень радіації, то це може бути небезпечно. Але він має підвищуватись істотно, тому що природні коливання фону, добові, там, залежності від наявності чи відсутності дощу, це природньо, але якщо видно буде істотні підвищення, тоді так, ми будемо знати про те, що щось сталося на Запорізькій АЕС. Пані Олена, два короткі ще запитання стосовно захисту. Ви згадали про респіратори. Ми всі були великі експерти 2 роки тому стосовно респіраторів, коли була епідемія ковіду. Вона 1 липня офіційно завершується. Отже, про які респіратори потенційно йдеться? Чи ті, які ми вдягали, коли був карантин? Це перше запитання. А друге, що з йодом? Йод не пити. Саме тому, що, як я сказала, реактори не генерують уже, скільки, 9 місяців, і там короткоживучі радіонукліди розпалися. У йода період напіврозпаду 8,5 діб, і це означає, що з вересня 8,5 діб вже багато разів минуло, тобто немає просто йоду. На жаль, йодид калію – це не магічна таблетка від радіації, він захищає лише від радіоактивного йоду. І якщо у нас немає радіоактивного йоду, це означає, що не потрібно пити йодид калію. Щодо респіраторів, ну, зазвичай радять ватно-марливу пов'язку, але можна взяти маски, які ми використовували при ковіді, там 2-3 маски вдягнути, і цього буде достатньо. Звичайно, якщо є респіратори більшим рівнем захисту, можна використовувати їх, тому що один респіратор – це зручніше, ніж 3 маски. Тим не менше, головне – захистити дихальні шляхи від пилу, який підіймається, і якщо немає респіратора під рукою, можна просто навіть шарфом. Головне – не вдихнути пил. Тобто не з'їсти, не випити і не вдихнути радіонуклід. Пам'ятаєш, у нас, коли росіяни стояли в Чорнобилі, приходив експерт з таблетками і дуже сильно ними дорожив. Що це за таблетки, не пам'ятаєш? Це якраз були ці таблетки з йодом. Але дякуємо за інформацію. Сподіваємось, вона нам не знадобиться, але дуже добре бути підготовленими, освіченими, знати, що робити в екстремальних ситуаціях. Пані Олена, Олена Паренюк, радіобіологиня, науковиця Інституту проблем безпеки атомних станцій НАН України, була гостею прямого ефіру 1+1.